Так, все, я настроїла, і ми починаємо. Сьогодні у нас вже шосте заняття, це вже ми переходимо до другої половини нашого курсу, ви вже багато знаєте, ви вже багато вивчили. І сьогоднішня наша тема – це покрокова інструкція малювання пейзажу, інтерфейс Adobe Photoshop. Ми сьогодні будемо не простий малювати пейзаж, а пейзаж рівневий. Але давайте розберемося, ну, просто нагадаємо, що таке пейзаж у нас. Це жанр в обіротворчому мистецтві, в якому об'єктом зображення є природа. Пейзажем називають також окремий твір цього жанру. Отже, в нас в голові пейзаж, в принципі, виглядає щось отак, якась там абстрактна природа, якісь там дерева, ще щось, ну, може гори, але ми сьогодні будемо трошки цікавіший пейзаж малювати. Типу такого, дивіться, чого він рівневий? Тому що в нас кожен рівень іде другого кольору, і ми переходимо від темнішого, бачите, до світлішого, або навпаки, від, ну, різні тона підбираємо, які між собою будуть гарно компонувати, в цьому нам допоможе наше заняття про палітри. Ми будемо брати якусь там палітру і нею користуватися, щоб у нас кольори були гарно підібрані. Або, в принципі, якщо ви, ну, самі вмієте це робити, можете самі погратися і пошукати кольори. В принципі, я думаю, ви зрозуміли, що ми будемо робити. Отже, переходимо. Я переходжу в програму Adobe Photoshop. Я вже її запустила в себе. Дивіться, це те, що ми сьогодні робити будемо. В нас він буде такий з динозавриками в теплих тонах, так само рівневий, як там. Мені дуже подобається світова гама тут. І, в принципі, я, коли була дитиною, я дуже любила тему динозавриків. У мене було багато іграшок таких динозавриків. Але, якщо там вам не подобаються динозаврики, там дівчата люблять, я знаю, щось таке рожеве, може ви хочете феї, там, ну, коники, пенящі, єдинороги, ви можете, дивіться, я вам нагадую, як це робиться. Ми заходимо в Google, так як ми це вже робили, і шукаємо силуети, ну, там, феї, чи того персонажа, який ви хочете знайти. Може, якщо хлопці не хочуть динозаврів, можете драконів. У мене там навіть в моїй підбірці от є один дракон. Я вам скину це все після уроку, якнайшвидше, щоб ви могли цим вже користуватися. І так само це заняття буде в нас виставлене потім на YouTube, що ви можете його переглянути знову, якщо щось не зрозуміли, або люди, які сьогодні не змогли прийти, передивляться його. Отже, ми починаємо малювати безпосередньо, ви зрозуміли. Колір може бути ваш, це ваша фантазія, там сині, рожеві тони, зелені, які хочете. Дивіться, я нажимаю файл, створити, так як завжди. У вас на першому меню теж це має бути, якщо у вас не відкритий ще якийсь документ. Я вибираю тут А4, таку орієнтацію. В принципі, форматів у нас багато. Я вибираю А4, просто щоб вам було легше його шукати. Це не грає в нас якоїсь великої ролі в наших малюнках тут. Все так, як тут. Нажимаю «Створити». У мене є тепер фон. Отже, починаємо все з чого? З того, що ми робимо новий шар. Ми зробили новий шар і будемо сюди тягнути палітру. Дивіться, я вибрала от таку палітру. Це навіть не так палітра, як картинка, там, де, от, знаєте, так само вона якась многоуровнева, вона мені так, ну, нагадала мій малюнок, я цим вдохновлялась. Отже, я беру і отак от тяну її в Photoshop сюди. Це просто, щоб мені вона допомагала, тому що якщо я буду шукати кольори тут, то наше заняття затягнеться. Але, в принципі, у вас є час на це, можете підбирати тони, які хочете, і за палітрою, і не за палітрою. Я ж кажу, це ваше діло, ваша фантазія, це не обов'язково. Я її просто буду відключати, коли вона мені буде не потрібна, і роблю ще один шар вже без палітри своєї. Отже, також, якщо ви не проти, я буду копіювати деякі тут кольори звідси, щоб в мене був такий самий по тонам малюнок, і щоб я довго не шукала колір. Якщо хочете, я вам навіть можу сказати коди кольорів. Я вам розкажу, як вони працюють. Але це трохи пізніше. Спочатку намалюємо, певно, наш фон. Дивіться, я візьму. От тут в мене був один з самих світліших тонів, оцей.
я беру інструмент піпетку, бо тут права кнопка миші, якщо у вас щось друге стоїть, нагадую, і копіюю, нажимаю сюди, копіюю цей колір. Тут стрілочкою міняю на цей колір, беру заливку, от, може в когось стоїть градієнт ще, права кнопка миші міняю на заливку, переходжу на свій шар і заливаю повністю це. Дивіться. Є тепер в мене фон мій. І далі ми переходимо до такої вже більш серйозної роботи. Ми будемо малювати кожен рівень. Ми будемо його малювати не просто вручну пензликом, бо тоді воно буде трошки кострувати. А ми хочемо, щоб це були такі, як гори. Того я беру інструмент ласо. Він знаходиться зверху. У вас, якщо нажати праву кнопку миші, може бути прямолінійне ласо або магнітне. Я візьму тут саме просте. Дивіться, щоб настройки були такі, як в мене, без розмиття, тут ноль, згладжування. От, все отак от. Отже, тепер я починаю акуратно вести от такі горбики, бачите? В принципі, тут в мене вони більш пологі, а далі я вже пішла, так знаєте, такі прям великі робити, щоб було схоже щось на каньйон. В принципі, якщо ви хочете гору прям, то можете там тягнути більше вверх, знаєте, більше отак от, так буквочкою А, можна так сказати, чи буквочкою Л, ну, кому вже на що схоже. Якщо ви хочете, щоб це було як каньйон, то, типа, ви ласобуєте вести буквочкою, типа, от П, отак от, бачите, так по чуть-чуть акуратно, от. Але перший рівень мені подобається, коли він такий, знаєте, більш зглажений, більш, ну, плоский. І я починаю тут потрошки от тягнути, дивіться, от так от. Тут маленькі горбики робити, десь там більше, десь там менше. От сюди. Дивіться, тут ми ще не відпускаємо. Я держу кнопочку миші і тягну, дивіться, вниз, далі замикаю цей контур. Бо якщо ми не замикаємо цей контур, ви можете побачити те, що в мене було буквально одну мить назад, бо тоді просто воно замикається якось, ну, не так, не всю, не весь простір цей бере, а просто під низом пряму лінію веде, а нам це не потрібно. Отже, я вибираю колір, тут вибираєте десь там, ну, знизу прям такий коричневий. Якщо ви робите так само динозаврів, як я, от в мене є виділена область, я візьму піпетку, перейду на свій малюнок, з вашого дозволу, і скопіюю цей колір. От, він в мене от тут є. Якщо ви хочете точно такий самий колір, розкажу вам, що таке код кольору. Тобто, ми вже говорили не один раз, що комп'ютер в нас, ну, не знає, який це колір. Комп'ютер не бачить то червоний, то зелений, то якийсь там відтінок теплий, то холодний, то насичений, ненасичений. Він все по кодам. Тобто, цей колір, дивіться, от тут є штрих-код. Ну, така, типа, рішотка, я не знаю, як це називається, от, ну, рішотка. І далі йде код з циферок. 44, 12, 11, якщо ви хочете точно такий самий колір, ви можете десь собі на листочку чи записати, чи зразу його вводити по ходу сюди. От цей колір, от, якщо ви тут ведете 44, 12, 11, ви той самий колір будете мати. От дивіться, я зараз Ctrl-C зроблю, скопіюю, заберу його. Без нічого це в нас, ну, чорний. Можемо поекспериментувати. Я тут якісь цифри просто буду вводити. Дивіться, бачите? Кожна цифра якийсь колір означає. Тобто там є определенне час, кількість цифр і букв, що далі ми вже не можемо вводити. І в нас цей колір виходить. Я перед цим скопіювала, звичайно, свій колір, Ctrl-V. Дивіться, я сюди написала 44, 12, 11, і в мене той самий колір, що в мене був. Абсолютно ідентичний. Я нажимаю ОК. В принципі, як працюють кольори, розібралися, як їх копіювати іменно по назвам. І я нажимаю заливкою просто в нашу виділену область. Ми це вже колись робили таке. Дивіться, нажимаю Ctrl-D. Обов'язково забираю виділення. Нагадую, що таке Ctrl-D. Зараз. Достаю клавіатуру, розкладку. Ctrl плюс D – операція, яка знімає виділення і дозволяє нам далі малювати. Отже, ми тепер намалювали перший рівень. Я його можу трошки посунути вниз. Але, в принципі, мені поки що і так удобно. Я буду потім його вже коригувати. З цього, з другого рівня, можна вже починати. Дивіться, так само я беру ласо своє. Роблю обов'язково новий шар, все з нового шару. І
вже можна такі горбики робити, типа щось схоже на якийсь, ну, мій каньйон, типа гори такі от. Я от сюди буду. Якщо не подобається, нічого страшного, відпустили Ctrl-D. Я це теж часто робила, коли перший раз малювала малюнок. Можете пару раз пробувати це робити, поки не буде такого, що вам буде прям подобатись. Отже, я тут от так от беру от сюди такі горбики, от сюди гора в мене тут буде, далі тут така якась гора. От сюди нижче, потім от такий горбик, от так. Замикаю, бачите? По контуру свого малюнка знизу. Все, є. Далі, я з вашого дозволу скопіюю колір. Поміняю тут його код цього кольору. От такий. A23203. Окей, нажимаю. Беру заливку і заливаю. Дивіться, воно все нам залило. Це не біда, все залило, тому що в нас шар не під цим. Я просто беру і свій шар тяну сюди. Дивіться, виходить вже так, ну, нормально. От. Далі я создаю шар ще один, тяну його вниз, можна одразу під цей. І малюємо ще один в нас такий рівень. Я беру ласо і починаю робити, от, дивіться, я би почала тут з якоїсь гори, от так вже більше, прям гориста. Таке щось цікаве в мене. Ні, не нравиться. Робимо ще раз. От гора, гора, вище. Щось можна таке більше, як на стовп схоже. От трошки далі ми спускаємося. Робимо такі, як завітки. І замикаємо обов'язково. Замкнула. Беру тепер звідти колір. Я вам скажу, який це колір. Я звідси буду копіювати його. Міняю тут. Переходжу знову на свій документ. І дивіться, беру опять заливку, заливаю. Все. Ctrl-D, обов'язково нажимаємо, знімаємо виділення. Є три рівні. Потім я їх пересуну, щоб вони були, знаєте, якось гарніше. Зараз я просто роблю рельєф, грубо говоря. Якщо ви не знаєте, звідки в мене взялись ці кольори, от я більшість, зараз я потягну вам верх, щоб вам було видно мою палітру, я більшість кольорів брала з палітри, але багато з них, бачите, ну, от оцей вже з палітри, але оцей, він затемнений. Я оці перші два затемняла, бо, в принципі, в мене трошки світліша палітра і не настільки велика була. Того я вам кажу ці коди. От починаю з цієї, бачите, вже йдуть далі такі самі кольори. Я просто вам скину цю картинку, і ви зможете скопіювати звідси його. Я покажу, роблю так, щоб не видно, нажимаю на глазик, бо щоб вона мені не мішала. От на цей шар перехожу фона, роблю новий шар, щоб він був якраз між цими. І роблю ще один рівень. Дивіться, нажимаю на ласо, ті самі дії повторюю. Так, роблю секунду. Гору, сюди, тянем сюди, якусь, типа, от більшу роблю, от так, от сюди, от сюди, і от сюди, от, замикаю, є. Так, обов'язково замкнула, я взяла звідти колір, не пам'ятаю, чи взяла, зараз візьмем, нічого страшного, ще раз. Я використовую піпетку, щоб копіювати колір. Це вже у нас оцей четвертий рівень. Да. Я беру і тепер заліпкою так само замалю. А колір в мене не той. Ctrl-Z нажимаю, нічого страшного. Якщо хочете декілька операцій, відміняємо Ctrl-Alt-Z нажимаємо. От тут я поміняю свій колір, от, бо я взяла темніший. Мені треба оцей, що я скопіювала світліший, він був під низом у мене просто. І заливаю. І бачимо вже різницю в кольорах. Ctrl-D, щоб далі малювати, нажимаю, обов'язково. І знаєте що, я б вже трошки посунула, от я нажимаю самий нижній, перший рівень, я його хочу от трошечки посунути, десь зробити більше, десь там, знаєте, його повернути, от так от. От. Я трошки вже його вирівнюю так, як я хочу, от сюди. Щоб було достатньо місця там для мого сонця. Дивіться, я беру далі сюди. Це я теж хочу трошки понижче. Тут в мене така нормальна гора. Я б, наоборот, підняла отак от якось.
можу його, якщо зажму Ctrl, знаєте, там якийсь кут. Ви пам'ятаєте цю операцію, можу там його посунути сюди чи туди. Я б сюди посунула, мабуть. Трошечки буквально, щоб не було дуже сильно видно. Вот. От так. Можна вище навіть трошки підняти. Є. Нажимаю тут на галочку. Переходжу до следующого рівня. Це третій. Я його теж хочу трошечки нижче опустити. Тут, щоб краї не було видно, я його збільшую. Вот сюди. Вот так. Вот. Вот так. Є. Дальше беру самий останній, який я намалювала, і теж його підрівнюю, тут пішую, десь тяну, коротше, там Ctrl зажимаю в якусь сторону, можна в цю, можна сплющити трохи, що все, що хочемо робити. Вот так. Знизу можна підтягнути, бачите, щоб більш плоске було. І ще сюди, бо я потягнула. Тут Shift зажимаю, бо я просто його роблю більшим рівномірно. Shift зажимаю, роблю більшим рівномірно. І я би ще так зробила з цієї, от знизу потягнула би, коли Shift зажатий. От мені теж так подобається, коли воно більш пологе стає, знаєте. І я би так ще зробила от з цією, другим рівнем. От Shift зажала, знизу трошечки підзажимаю. І звідси теж можна от так от. Звідси. От, все. Так мені, в принципі, подобається. Знаєте, от я би зробила, типу, навіть цю гору з цієї сторони, я зараз зроблю такий фокус, тому що тут в мене дуже багато, виходить, гористості, а тут нема, тут якось пустувати. От щоб не було такої теми, я нажимаю зображення, ні, редагувати меню, трансформувати, і вертаю тут за 90, давайте, ні, не на 90, ще раз на 90, трансформувати, вот так. Ладно. Іноді, якщо ви не хочете з цим возитися, бо тут треба було не на 90, а, мабуть, на 180 одразу повернути, от, і все. І дивіться, можна завжди зробити просто отак, вернути все назад, і дивіться, і просто показую фокус. Це все одно гори, сильно їх не сплющить мені, я їх просто потім поверну сама, так як я хочу. Дивіться, просто фокус, от. Все. Я просто повернула, бо мені більше подобається, коли тут теж не пусто. Я тут його буду розтягувати, далі робити з ним все, що я захочу. Тут трошки більше. Тут Ctrl можу зажати, щоб, знаєте, його якось в одну сторону звузити. От мені тут хочеться, щоб було трошки понижче. От так. Ну, якщо чесно, це я вже запарююсь. В принципі, воно би гарно вийшло, навіть якби я це не робила. Ну, я хочу, щоб було гарно, прям запаритись, так що роблю отак. Тут трошки вище піднімаю. Все. Так мені вже подобається. У мене вже в голові склався цей, ну, малюнок. Мені подобається цей рельєф, який я створила. Я б навіть, навірно, ну, ладно. Зроблю ще один слой. От під п'ятий я його потягну свій, от. І буду робити ще один рівень, от, теж такий гористий, давайте прям каньйони тут зробимо, прям от такі, прям якісь, оп. Прям от так, ну, мені кажеться, що це якось там в кінці дуже прям сильно пішло, ну, попробуємо, якщо то зараз перемалюємо. Я кажу, це чисто ваше, да, я б зробила тут не такі, бо це вже як хвилі. Я зараз перемалюю, дивіться, я хочу, щоб тут в мене була якась така, типу, гора, або навіть не звідси, зараз, секунду, яка шляпа вийшла. Так, раз, два, три каньйон, і от тут просто трошечки вище, от сюди, і замикаю. Це вже мені, в принципі, подобається, моє виділення. Я скопіюю тут колір, цей вже колір є в палітрі, там. Я далі беру заливку, так само, як ми робили, і заливаю. Ну, бачите, Ctrl-Z нажимаю, опять на цей колір взяла, я тут його просто забула поміняти на світліший. Бо коли ми копіюємо, воно, типа, стає оцим заднім кольором, а не переднім. Того їх треба не забувати міняти. Тепер я
Ctrl D забираю виділення і вже поміщаю там, кручу, верчу свій малюнок, свої каньйони, щоб було так, як мені подобалось. От так. Дивіться. От. От так, в принципі, класно, мені нравиться. Що я б ще зробила? Я б його всього стягнула трохи. Дивіться, я зараз візьму. Як я це зробила, зараз розкажу. Дивіться, я клікнула на перший, зажала Shift-кнопочку і клікнула на останній, який я хочу взяти. Тепер я взяла всі ці свої шари, і я просто зроблю такий фокус, я трошечки їх зменшу. От сюди потягну. Тут трошки збільшу. І от так вниз. Трошки в бік їх потягну. Коротше, я роблю рельєф так, як мені подобається, чисто під себе його підганяю. Я би цей посунула вверх, а всі ці остальні я би зробила не так. Секунду. З шостого зажимаю Shift по третій, от оці всі, я би їх зробила ще більш приплюснутими. От, от так, от і от так от. От, дивіться, от так. Мені так більше подобається. В принципі, з рельєфом ми закінчили. Все, в нас тепер є. Ну, согласитись, пустувато. Треба і сонце додати, і далі теж буде пустувато, що треба буде на ті рівні щось помістити. Але спочатку будемо малювати сонце, і знаєте, я би ще зробила, тобто кожен дивиться по своєму малюнку, я би ще зробила такий фокус, я буквально чуть-чуть хочу його збільшити, щоб це не прям А4 було, а от, щоб там було більше пространства. Окей, тут нажимаю отак, воно мені не мішає, я просто, ну воно фон тут замалювала, нічого страшного, я просто ще раз на цьому шарі клікну оцим кольором, я його скопіюю, і ще раз зроблю залівкою, не цею залівкою, другою. От, все. Так мені більше подобається, коли тут більше місця. Можливо, я навіть чуть-чуть, ну, багато взяла, я буквально отак зменшу. От такий середній варіант мені більше подобається, в принципі, по, бачите, по розкладці, що в нас чуть-чуть більше половини займає рельєф, ну, і там остальну меншу половину неба. Так, все. Я далі буду робити новий шар над цим от, і переходжу вже до розробки свого сонця. Я візьму тепер еліпс. Я думаю, ви пам'ятаєте, як ми робили сонце, але я буду знову це показувати, якщо ви забули або не були на тому занятті. Так, я зажимаю Shift, обов'язково, щоб у нас круг був, а не щось непонятне, не еліпс. І візьму залівку для нього, покажу, давайте саму, от якусь таку. Все одно я зараз буду робити градієнти, просто взяла контрастний колір. Так. Тепер я буду його поміщати сюди, під самий низ. От просто, щоб він був над шаром 1, там, де в мене фон мій. Я от поміщаю так, ну, знаєте, щоб було, ну, не мало, не багато. От якраз, ну, щоб посерединці прям красиво було. От так. Все, є моє сонце, мені, в принципі, подобається. Якщо хочете чуть-чуть буквально його трошки підредагувати, стрілочками можете там крутити, бо рукою ви так, ну, його вниз не помістите. Буквально чуть-чуть, бачите? От, чуть-чуть. Отак мені подобається. Все. Можна навіть сюди пару кроків зробити, в праву сторону. Все, отак мені кажеться прям ідеально. Я роблю тепер тут права кнопка миші на цьому шарі, растеризувати шар. Обов'язково це робимо, щоб у нас еліпс, типу фігура, стала вже просто як, ну, як будто ми намалювали. Що я роблю далі? Я хочу, щоб це був градієнт. Я беру просто зараз крайні кольори, от тут. Я візьму два кольори. Дивіться, один, в принципі, такий, як фон там був, схожий. Да. А інший був більш насичений, мені здається, я просто їх там скопіюю. Ви зможете знайти в палітрі ці кольори або самі підкрутити так, як ви захочете. Навіть дивіться, я можу скинути свій малюнок, і ви потім можете з мого малюнка це копіювати. Ну, це так теж лайфхак.
Ну, в принципі, я думаю, що у вас велика фантазія. Ви багато з вас може захоче намалювати такий самий рівневий іменно пейзаж, але зі своєю тематикою. Так, я вибираю так сюди. Тут яскравий колір я вибрала. Мені кажуть, що тут саме яскрава його точка. Далі я беру тут світленький самий, в оцей. І дивіться, переходжу вже на свій малюнок, на яким я працюю. Я беру виділення, волшебну палочку на шарі зі своїм кругом, зі своїм сонцем, нажимаю. Воно виділило весь мій круг, там сонце знизу в мене просто ще є, нам не видно за цими шарами. Виділилось, я тепер беру інструмент, права кнопка миші там, де заливка, і градієнт. У мене одразу ці два кольори мої є, обичний самий градієнт, не якийсь не радіальний, нічого, просто от самий простий, який тут може бути. Дивіться, і я тяну так, як я хочу, щоб моє сонце було, знаєте, я би тут взяла от чуть-чуть насиченіший колір хочу. От. От так мені подобається. Зараз я попробую ще пару раз, може, зроблю, може, щось лучше вийде. Оцей мені більш такий акуратний, кажеться, що плавний перехід. Ctrl-D, я знімаю виділення. Тепер у мене є сонце моє. А ще знаєте, що я зробила? Я намалювала сонце не на тому шарі. Тому це буває всіх. Я нажимаю Ctrl-Z, Ctrl-Alt-Z. Я вертаюсь до свого еліпса і на ньому малюю. А, тут в мене вже є. Це я просто щось не то тикнула там. Що я розмістила його на шарі один, а так робити не можна. В принципі, якщо вам, ну, дуже не хочеться, вам вже дуже подобається той градієнт, який ви зробили, можете і не міняти, якщо ви знаєте, що ви там нічого не будете стирати. Ну, я раджу, типу, це таке правило, яке спасає всіх, що робимо кожний новий об'єкт з нового шару. Я це не перестану повторяти, бо, ну, бачите, скільки я вже малюю, скільки років я вже... Ну, знаю це, але всіх це буває, що просто ой, забувся, і все на одному шарі. Так, далі ми беремо, будемо малювати промінчики до нашого сонця. Я роблю новий шар. Я під сонце його поміщаю. І буду малювати тепер біленьким. От, я вибираю білий колір. До речі, я цю ідею побачила... в якомусь з ваших малюнків, в когось не було кісточки такої, як в мене, і ви вирішили взяти таку не розмиту, а більш чітку. І мені, до речі, дуже сподобалось при накладанні, як це виглядає. Прям класно. Але знаєте, що я спочатку зроблю? Я б тут зробила сонце. Оце би взяла, і я б його розмила ще. Оцей шар давайте залишимо, поки що ми далі на ньому домалюємо. Я зроблю просто дублювати шар, права кнопка миші, вибираю дублювати шар тут, копію еліпса свого. І повторимо те, що ми робили на минулому занятті. Я виберу фільтр, розмиття, гаусове розмиття. Ви знаєте, я би взяла ще, ну, коротше, я зараз запарюсь, можете не запарюватися аж настільки. Я взяти хочу тут паличку волшебну взяти. Якщо що, це не те сонце, що в мене ззаді, воно останеться з градієнтом, з ним буде все хорошо. Я візьму просто цей колір, самий насичений, бо я хочу, щоб в мене був градієнт, типу, по всьому однаковий. Я візьму тут заливку. От, зроблю так. Все. Далі Ctrl-D зніму виділення. І це сонце, бачите? Тобто, якщо я просто вам зроблю, щоб його було не видно, от. У мене моє осталось. Це просто зверху воно наклалося, цей слой. А я його хочу видоізмінити. Я нажимаю тут фільтр. Розмиття. Ні-ні-ні, просто розмиття, не галерея, розмиття. От. Гаусове розмиття. Фільтр, розмиття, гаусове розмиття. От така менюшка. І дивіться, я тут тяну. От, щоб... Я ж не знаю, я тут розмиття зроблю таке середнє, мабуть, щоб було видно край, типу, знаєте, тут контраст був.
Вот так. Все, окей. Мене воно устраює. Дивіться просто, що я зробила, бачите? От в мене це розмиття під низом. І я його трошечки от на цьому шарі збільшую. Мені от так подобається, коли воно є оці промінчики такі, теплі сонця. От. Можу його навіть трошки нижче помістити. Я зараз працюю з цим шаром, що розмитий. Сонце не буду трогати, тільки розмити. От так, все. Залишаю, воно мені подобається. Але це ще не все, тому що я хочу, щоб в мене були такі біленькі, як я вже сказала, в когось побачила. Це мені дуже сподобалось, і я вирішила це повторити. От такі промінчики, знаєте, при накладанні просто, ну, не просто залишити, а от зробити щось таке біленьке, що там зверху. Я переходжу на шар 7, оцей, що я створила. Якщо ви там його не створили, нічого страшного, можете створити от під сонцем, між сонцем і якраз основним фоном нашим. Я тепер беру біленький колір, тут я поміняла в себе, і беру пензлик. І пензлик я візьму, дивіться, непрозорість, от, зразу кручу до мінімальної. Ну, 8. І потік теж зменшую, щоб було мало його. Це для того, тут прям взагалі не видно, так що я зроблю трошки більше, там ви вже крутіть по своїй ситуації. А я знаю, що його не видно, тому що його треба над цими слоями зробити. Ні, все-таки під цими. Треба зробити більший там потік, ці настройки збільшити, щоб я вже побачила, що я малюю. От так, да. От непрозорість в мене 60, потік 24, як бачите. Я зробила більше ще потік. От, і дивіться, я тут, вони при накладанні будуть яскравішими ставати. От так, от так. От. Я би трошки Ctrl-Z нажала, Ctrl-Alt-Z, щоб цей шар, ще секунду. Я візьму цей шар і стрілочками його трошки під низ хочу помістити. От сюди. От, отак от. Зроблю ще один новий шар. Візьму так само пензлика. І збільшу ще непрозорість. І почну тут малювати. От такі теж рівневі, бачите, штуки. Візьму так само цей шар з біленьким. І з біленьким в мене включене автовиділення. Того, бачите, я буває хапаю інший шар. Того я відміняю дії деякі. І от я його тяну вниз. Можу тут його сплющити так, як я хочу. Можу, наоборот, збільшити. От сюди. От так мені подобається, коли сонце. Я б ще його трошечки розмила. От непрозорість тут би вбрала. Чи потік. Заливка от. От заливку я би зробила тут поменше в цих шарах. Цей не буду трогати. Щоб зробились, бачите, такі от у мене промінчики. Але не стандартні промінчики, а іменно от такі, бачите. Я б ще зробила з цієї штуки копію. Дивіться, правила кнопка миші дублювати. Я його тут зроблю дубль. І що я зроблю з ним? Я просто його хочу зробити прям побільше, знаєте, щоб воно прям переходило в цей колір. Але я хочу, щоб воно було дуже акуратне, не різке. От. Я зроблю непрозорість от мінімальну. Для цього от отак, от, щоб воно було. Це типа свідчення від мого сонця. Все, мені, в принципі, так подобається. Воно акуратно, щоб переходило. От так, все. Але не забуваю його потягнути зараз. Під самий низ, навірно. Да, щоб було видно в оці переходи мої. Ще я взяла би от сюди, дивіться, я візьму кісточку. На тому шарі, що ми малювали білим,
Я ще все-таки візьму м'ягеньку кісточку, свою любіму, і трошечки м'ягенькою сюди біленького додавлю, щоб воно, знаєте, так зглажувалось. От. Вот так. Так мені більше подобається. В принципі, все, з сонцем ми попрацювали нормально. Мене промінчики устраюють. Я от вибрала зараз свої два шари. І я їх хочу от потягнути. Це я стрілочками зараз працюю, щоб нічого не задіти. От. Отак. Так мені подобається більше. От так підредагувала трохи собі там. Все, є. Сонце зробили, але все одно пустовато. Хоч і сонце, правда, гарне, тут такі переходи кольорів прям. Мені подобається. Дуже теплі, дуже позитивні. Так, далі малюємо безпосередньо вже тварин. Хоча я не знаю, ну, можна і тварин додати, але я додаю динозаврів. Тепер я переходжу в папку свою, там, де в мене хороняться ті силуети. Я знаходила картинки, так і писала силует, там дракон, силует, там можете фея написати, якщо вам треба щось таке. Можете зробити з тваринами, якщо ви берете якийсь зелений там градієнт, якісь тропіки зробити. Але я беру динозавра, дивіться. От я його відкрию, щоб ви побачили його повністю. Це в мене картинка з фоном, і вона чорна. В принципі, можна і зробити чорне, але чорне мені трошки якось, ну, виглядало, ну, занадто темно. Зараз я витягну секунду свого динозавра, бо він же в мене серед сонця там десь затісався. Я його на самий верх тяну. От. Є. Беру тепер оцей інструмент, волшебна паличка, або у вас може ще стояти швидке виділення. В мене допуск там 50 стоїть. В принципі, я думаю, мені його хватить, щоб воно нормально його обрізало. Я нажимаю на фон, нажимаю потім delay. Не дає, знаєте чого? Тому що права кнопка миші, растерювати шар треба нажати, щоб дало. Тепер так само нажимаю delay, фон забирається. Ctrl-D, все, вирізала фон. Ви, в принципі, вже вмієте це робити. Але я хочу щось з ним зробити. Я його то буду тут поміщати. Я хочу, щоб в мене він був другого кольору. По суті, принцип той самий, коли ми малювали пляж, ми м'яч перекрашували. От зараз ми то саме зробимо з динозавром. Дивіться, я візьму ще раз його виділю. Ну, вже не на фон нажимаю, а іменно на нього. Інструментом волшебна паличка. І я прийду туди і скопіюю колір, щоб не гратися довго. Бо в нас, як вже бачу, час трошечки піджимає. Треба закінчувати наш малюнок. Так. Я беру заливку і нажимаю на нього, коли він виділений. Ctrl-D, знімаю виділення. Тепер він того кольору, який мені потрібен. Я там його роблю більше. Треба Shift зажимати, коли ми його робимо, щоб його не дуже сильно. Так. Щоб його не сильно, знаєте, щоб він не розтовстів. Бо я Shift забула зажати, то він трошки в мене став більшим. Так, я тут його трошечки хочу наклонити, типу він так ступає сюди. От, пам'ятаємо, що об'єкти, які в нас ближче до нас, більші, які далі від нас, вони менші йдуть. Все, є в мене один динозавр тепер тут. Далі я беру слідуючого динозавра і поміщаю його вже на цьому рівні. Це в нас буде от цей динозаврик. Не хижий, цей динозавр добрий в нас. Я його беру, тяну в Photoshop сюди. І то же саме з ним повторяю. Та сама в мене процедура. Дивіться, я беру галочку, обов'язково нажимаю. Я його спочатку права кнопка миші растеризую. Потім я виділяю фон волшебною паличкою, нажимаю Delete, забираю фон, Ctrl-D, нажимаю, щоб зняти виділення і далі працювати. Роблю виділення, нажимаю на свого динозавра безпосередньо вже. І беру тепер копіюю його колір. Ну, це я копіюю, ви вибираєте колір, який вам подобається, і робите того кольору
там свій об'єкт чи динозаврика, якщо ви так, як в мене, малюєте. Беру заливку і нажимаю на нього, заливаю, Ctrl-D. І тепер поміщаю його, роблю його поменше, поміщаю його от, от десь посередині, от сюди. Хочу, щоб він стояв на якійсь більш рівній поверхні, от так, от. Так мені подобається. В принципі, він достатньо і великий, і не маленький, для другого рівня підходить розмір. Далі я беру оцього динозаврика, дивіться, і тяну його так само сюди. Він в мене з фоном йде, права кнопка мишки, растеризувати шар. Це вже, по суті, робота йде в нас однакова, delete нажала, забрала фон, Ctrl-D зняла виділення, поставила виділення на свого динозавра, вибрала колір, я скопію піпеткою колір, от. І дивіться, я беру так само заливку, заливаю його. Все, Ctrl-D нажимаю, щоб зняти це виділення. Роблю його поменше. І він в мене має стояти на цьому рівні. От, хай тут він в мене буде. Я б його, знаєте, що зробила? От, отак от, сюди. Хочу потягнути, щоб він дивився в другу сторону в мене, щоб не всі в одну. От. От так. Є. Теж його можна трошечки менше зробити, буквально трошечки. А цього побільше. Ви вже бачите, кого треба зробити більшим, кого меншим, коли ви починаєте ставити інших персонажів. І як вони між собою, по суті, там вже, ну, гармонують. Це і далі, отже, цей має бути менше. От. Сюди. От так. Далі я беру слідуючого динозавріка. От цього такого маленького. Це, по-моєму, навіть динозаврик пташка. Не сюди його тяну, тяну сюди. Є. Нам повезло, бо без фона. Такі, ура, не треба його вирізати. Я тоді растеризую шар. Право кнопку мишки растеризувати. І навожу виділення на нього. Так само я візьму колір звідси, щоб нас не було, не займати весь час дуже довго. От це я візьму. Ctrl-плюс я нажала, якщо збільшити малюнок. Ctrl-мінус, що зменшити. Я беру заливку і заливаю цим кольором його. Це не цей колір, бо я не поміняла той, що я залила. От. Ctrl-D, знімаю виділення. Зменшую його. І він має стояти на цьому рівні, але він має бути прям маленьким, бо він далеко від нас знаходиться. Дивіться, от тут біжить. Ой, є. От так. Я б ще зробила менше чуть-чуть. От сюди і потягнула би його, іменно його, сюди. Є. От так. Мені вже більше подобається. Вже не настільки пусто, но тут щось між ними не вистачає. А не вистачає іменно рослинності. Можете пальми, кактуси. Ну, не думаю, що йолки тут нам будуть уместні, но... В принципі, що хочете, яке хочете дерево ставити, все буде нормально. Ага, і зверху ще треба додати цих. Давайте тоді завершимо одразу з динозаврами. Я ще ті редактілі поставлю, вони так називаються. Я ще пам'ятаю щось. Нам теж повезло, вони без фона йдуть. Я вибираю шар з ним, права кнопка мишки растеризую. І що я роблю? Право... Ні, вибираю цю чарівну паличку, нажимаю на нього, колір, я його копіюю. Я вам кажу, якщо ви хочете точно таке саме все по кольорам, як в мене, я вам кину цей малюнок, що я зробила, і ви зможете просто його скачати, поставити собі в програму Photoshop чи в онлайн-ресурс, і потім з нього копіювати так, як я копіюю, бачите, з свого, що я раніше зробила. Ctrl-D знімаю виділення, коли я його замалювала заливкою вже. І роблю тут його маленького. Я ще це зроблю, його скопіюю. Права кнопка мишки, дублювати шар. Окей, копію зробила. І його потягну сюди. Спочатку з цим розберусь. Він буде в мене поменше і тут стояти, летіти. От такий. Я його трошки можу
наклонити в цю сторону. От так. Є з цієї сторони. І цей в мене є побільше. Я його в другу сторону просто виверну. Тут покручу. От так. І поставлю десь от тут. Все, мені так подобається. Цього би я, кстати, десь, ну, сунула ще трошки вище, трошки далі. І чуть-чуть збільшила. Все. Тепер вони стоять так, як мені подобається. Вже біля сонця. Трошки нижче ще цього пущу. А цього навпаки. Ближче і вище. От, все, є. І останній штрих, що нам треба зробити, це кактуси. Я беру у своєї папки кактуси. У мене є кактуси двох видів. От цей кактус я беру і несу в Photoshop. Є. І тепер я права кнопка миші, все, що ми знаємо, робимо, растеризуємо шар, беремо цього. Оп, Delete нажимаю, забираю. Ctrl-D, знімаю виділення. Опять волшебною паличкою виділяю кактус і хочу його другим кольором вибрати. Я вам скажу, по-моєму, це цей самий колір. Мені так на глаз кажеться. От. І заливкою я заливаю цей кактус. Ctrl-D. Все, є в мене кактус мій. Я його... Де його тикнути? А ну. У мене тут було три таких кактуса і два таких а-ля дерева. Давайте я так само зроблю тут три кактуса. Так. Десь треба знаходити якусь типу впадину, щоб воно було у впадині. От. І щоб кактус був, ну, відповідно, по розміру до рівня. Тобто, якщо тут не дуже великий динозавр, то і кактус тут має бути не дуже великий. Все, є в мене кактус. Я тепер його правою кнопкою миші дублювати шар. От, Ctrl плюс більшу, бо мені треба тягнути далі його. Копію. І куди ще поставити? На цьому рівні треба поставити його. Трошки менше зробити. От такий кактус. Дивіться, два є вже. І ще тут би поставити побільше кактус. От тут, типа, десь. Чи взагалі ззаді його поставити? Зараз виберемо місце для кактуса. Я беру цей так само, як ми це робили. Дублюю, дублювати шар, окей. І що я роблю, знаєте? Я б його помістила. Оцей, мабуть, подальше, зараз, цей самий перший, що в мене був. Я його туди потягну. От сюди. От так. Трошки вище хочу. Є. І візьму останній свій кактус. Я його хочу зробити побільше, бо він у нас більш на передньому плані. Тут отак зробити. От так. Все. Тепер мені подобається, як воно компонується між собою. Тепер я візьму, що зроблю це дерево і все. Це останнє вже, що ми сьогодні будемо робити, міняти в цьому малюнку. Я тяну от це дерево. Кстати, от покажу, на ньому є тут один недочорт. Ви можете, в принципі, або просто стерти цю гілку, якщо вона вам буде мішати, або домалювати. Тут є, я зараз покажу, як це зробити. Дивіться, я тяну сюди. Є. Право. Не право. Дивіться, я беру волшебну паличку, права кнопка миші тут, растеризую шар, от, нажимаю на фон, Delete, забираю фон, Ctrl-D. Далі показую, що ми робимо. Мені треба його перемалювати в той самий колір. Колір в мене цей вже є. Я нажимаю тут на нього, беру заливку, і тут треба не тільки тут тикнути, а ще й тут, щоб, бачите, воно було однакового кольору. Ctrl-D, знімаю виділення. І прямо на цьому слої, прямо на ньому, я от що зроблю. Я буду домальовувати кісточкою. Тобто, якщо не хочете, можете не запарюватись, можете просто убрати цю одну ветку. Но я показую, як зробити це, щоб ви знали, якщо вам десь пригодиться. Я беру кісточку, да, все, в мене є кісточка.
Ну, якась дуже велика, да, дуже велика, що я її не бачу. Зменшую свою кісточку і починаю тут. Вот, надо тикнути якось. Ну. Вот, ой. Я поняла, що не так. У мене м'ягенька кісточка, мені треба вибрати тверду, чітку, то есть. І от тут акуратно зробити, дивіться. І так само от тут я трошки збільшу. Трошки збільшу, а не напівмалюнка. От, є. В принципі, його там здалека сильно не буде видно, якщо у вас там, ну, якісь, ну, не знаю, якщо вам цей горб там мішає, не знаю. Ну, дерево, в принципі, росте так, як дереву удобно. Дерева рівні не бувають. Але тут мене ще оце от смущає. Зараз я тикну на ці рисочки чорні і нажму delete. Ой, Ctrl-Z, ще секунду. Нажала кнопочку Home і мене перемістило. Опять тут вибираю це чорненьке, бо воно мені не подобається, як тут пересікає. Я нажимаю Delete. І дивіться, що я роблю. Я знову Ctrl-D знімаю виділення, беру кісточку свою і просто трошечки тут замальовую. І все. Домалювала. Все. Дерево готове. Я беру його і тяну його сюди. От кудись. Сюди. Є. Раз. Тепер я роблю його дублікат і потягну його ще трошки далі. Дивіться, дублювати шар. Це права кнопка миші дублювати шар. Я думаю, ви вже запам'ятали. У мене друге тут дерево таке саме є. І я його просто зменшу. Так, нормально. І потягну сюди. Все. Ура! Тепер у нас є готовий малюнок. Всі динозаври стоять, всі дерева, кактуси стоять. З цвітами все зробили класно. Мені дуже подобається те, що в нас вийшло. І ми навіть вложилися во время. Нагадую, як це сохранити. Дивіться, зберегти як. І якщо ви хочете міняти ще цей файл, вибирайте Photoshop, і воно зберігає фотошоповським форматом, коли ви відкриєте і у вас буде в фотошопі воно, або я сохраню як картинку JPEG. Чисто. Сохраніть нажму. Я сохранила цю картинку. Все, в мене є, то нажимаю ОК. Якщо хочете щось там далі міняти, сохраняйте і так, і так. І в JPEG форматі, і в PSD. Я чекаю ваших малюнків. Я надію, що вам сподобалось це заняття. І бачите, воно вже було більш серйозне. Ми приміняли всі свої навики, які ми до цього вивчили. І малювали, і вставляли, і вирізали фон, і з кольорами працювали. Тобто це вже більш масивна робота, і вона вже виглядить краще. Я дуже чекаю ваших малюнків. Мені приємно на них дивитись. Дуже приємно. Ви такі умнічки, що ви стараєтесь, що ви далі ж сидите і вчитесь, і проводите свої канікули і з користю, і цікаво, і весело. Отже, чекаю вас на наступному занятті. Дякую, що були зі мною. Гарного дня вам. До побачення.